Сьогодні мали досліджувати письмові докази аж до 13-ї години. Проте через ймовірне порушення мов домашнього арешту підозрюваним представниця потерпілих подала клопотання про зміну запобіжного заходу і додала до нього кілька витягів із документів – реєстрів майна міської ради та Укрпошти. 29.04.2020 року Насібяна за місцем мешкання не було. Також таке відправлення було 2.05.2020 року. І не вдалося вручити за відсутністю за місцем мешкання. Суддя розглянула клопотання і запропонувала кілька варіантів продовження судового засідання. Думки сторін захисту та потерпілих розділилося. Чи можемо ми зараз зробити? Чи ми можемо зробити перерву для ознайомлення? Чи доцільно перенести засідання на завтра? Також ще є час? Для збереження робочого часу клопотання розглянути завтра, а сьогодні розглянути докази, щоб не витрачати час. Якщо ми продовжимо зараз ознайомлюватися, сторона захисту не реалізує своє право на ознайомлення з клопотанням. Пройде 3 години, ми не зможемо його розглянути. Фактично, засідання було заплановане до 13-ї години. Якщо пройде 3 години, це ще не настане. Тому сторона захисту мала можливість свій час спланувати. З урахуванням тих обставин, що за регламентом роботи суду це обідня перерва, по-друге, інше судове засідання, і в нас була узгоджена дата на завтра, також на 9-ту ранку, з урахуванням залучання зі сторони захисту відповідних свідків, на сьогодні суд оголошує перерву у розгляді справи. Так, давайте послухаємо сьогодні письмову доказу, ну що ми так не часа. Судове засідання закінчено. ДТП трапилося 2 червня 2018 року на прибережній магістралі Запоріжжя. Водій БМВ рухався на високій швидкості, не впорався з керуванням, виїхав на тротуар і збив 36-річну Тетяну Пєстову та її 4-річну доньку. Обидві загинули. Свідком аварії став чоловік Тетяни та їхня старша донька. Зараз обвинувачений знаходиться під домашнім арештом. Судовий процес триває.